Павло Шеремета – український менеджер-економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, колишній президент Київської школи економіки, міністр економічного розвитку і торгівлі України, лютий-вересень 2014 року. Наскільки зараз брутальною є ця битва, це гігантський дефіцит. З'явиться більше контрабанди, причому в обох галузях і в інших галузях. Найменш вільна країна економічно в Європі, крім Білорусі. Це не Євросоюз. І це не про Євросоюз. Проблема є 25-26 рік, особливо за зміни політичної ситуації в Сполучених Штатах. І я знаю, мене зараз захейтять там сотні українців, як ви можете таке говорити. Так статистику візьміть. Я теж міг би не заощаджувати. І потім вмерти на вулиці. Ось, знову ж таки, чому питання до мене? Те, що ми зараз платимо, це щоб ці люди не вмирали на наших вулицях, бо це буде погано виглядати. Переходити від нерозумної мобілізації до розумної мобілізації. Пане Павле, вітаємо на Львівічі. Слава Україні! Героям слава! Розпочнемо з короткого бліцу. Будь ласка, по 2-3 слова, короткі ваші рефлексії. Чи потрібно впроваджувати економічне бронювання? Я вважаю, що потрібно впроваджувати розумну мобілізацію. В ній є елементи економічного бронювання. Чи може Україна перейти на воєнну економіку? Вона мусить перейти на максимальну воєнну економіку. Улюблена ваша книга. Стратегія Блакитного океану. Оцініть зараз нашу економіку від 1 до 10. 3. Герой сучасності для Павла Шеремета. Той вояк, який зараз в окопі. Опишіть Львів 3 словами. Досвідчений, складний, в хорошому контроверсійний. Дякую, вітаємо вас на Львівичі. Я би хотів наше інтерв'ю розпочати з повернення у 2014 рік, коли ви працювали на посаді міністра. Тоді був надскладний час для держави. Де тоді брали кошти, як наповнювали казну? Казна наповнюється українськими платниками податків. Ось. Цього було мало, особливо в перші місяці. Бо в перші місяці був дефіцит, в перші місяці треба було повертати там певні суми вже взятих раніше кредитів. І на той час була міждержавна допомога також, але завжди таким головним майданчиком і головним гравцем на цьому полі є Міжнародний валютний фонд і інші міжнародні фінансові організації. Тому буквально другий чи третій день я зустрівся з представником Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Це різні представники, але вони дотичні, вони співпрацюють. Вони знали, що в Україні формується новий уряд, вони практично відразу вилетіли в Київ, за що їм вдячність. І ми відразу почали обговорювати, вже навіть у нас був написаний, обговорювати наш план реформ і умови, під які ми можемо взяти суттєві кошти. Тоді в державі взагалі не було коштів? 100 тисяч. Можна казати, що взагалі не було. Так. Якщо точно це було 100 тисяч гривень, це ні про що. Яка допомога була Європи на той час? Дивіться, я пам'ятаю, я просто вже там підводячи підсумки нашої своєї піврічної діяльності, я нарахував, що ми провели 8 мільярдів доларів. Це, звичайно, це знову ж таки не враховуючи ті кошти, які платили платники податків, бо це платники податків заробляють, а не я. Ось. І європейських з цих грошей було десь, може, мільярд. Саме Європейського Союзу, я маю на увазі. Це була патова ситуація? Я кажу, чому патова? Ми з неї вийшли, Україна вийшла. Тобто, патова ситуація – це коли ти стоїш і не рухаєшся. Так, ми почали рухатися. На жаль, ми не рухалися настільки швидко, як я б хотів, як хотіли мої прихильники також. І мої люди, які підтримували мене в цій нашій діяльності. Що, власне кажучи, врешті-решт привело до рішення, що з цього уряду потрібно виходити. І між іншим, він не мав майбутнього там, по суті, там декілька днів після моєї відставки, оголошеної відставки, навіть не прийнятої, а оголошеної відставки, президент подав рішення про нові вибори, і цей уряд проіснував ще 2 місяці. Практично вже ніяких ні реформ, ні залучень грошей не було, бо ніхто не дає уряду гроші в останні його 2 місяці. Треба було рухатись швидше. Але ми рухались. Тобто ми, знову ж таки, порівняйте той уряд і попередній уряд Азарова. Я думаю, що ви, напевно, побачите трішки відмінностей. Як вам було працювати з прем'єр-міністром Яценюком? Прем'єр-міністром, напевно, будь-яким працювати є важко. Бо взагалі в політиці працювати є страшенно важко. І мені, людині з бізнесу, особливо важко, тому що в бізнесі ти завжди маєш кількісні параметри твоєї роботи. Ось доход, ось витрати, ось прибуток. Ти за щось відповідаєш, ти десь, ти частина цього рівняння з якоїсь сторони.
Ну, якщо ти генеральний директор, до чого я звик врешті, то ти відповідаєш врешті-решт за всі 3 частини, або, в принципі, можна сказати, просто за прибуток. Бо прибуток включає доходи, видатки. В політиці таким лакмусовим папірцем є вибори в парламентській демократії. І я можу сказати, що прем'єр переміг, як ми пам'ятаємо, на виборах 2014 року, і партія прем'єра. Тому я у своїй критиці мушу бути збалансований просто через цей факт. Тому що, ну, як би ми з ним не сперечалися, не сварилися і не любили один одного, його на той час любили українці. Тобто це стресова робота і в нього, і в мене, а в нього більше, ніж в мене, тому що він відповідає за всю країну, і в тому числі ситуація на Сході і в Криму, це, очевидно, тиснуло на нього також. Я не хочу зараз здаватися в особисті приси його і мене. Ось, але я просто натякну, що це теж це не полегшувало наші взаємини. Я думаю, що це ускладнювало. Але я читаю зараз будь-які взаємини прем'єрів і міністрів, наприклад, які можна сказати, босів і підлеглих, чи навіть колег на роботі. Це це ніколи не просто, якщо в тебе складні задачі. Пане Павло, як би ви охарактеризували ось цей кабінет міністрів? Компромісний. І я трішечки поясню, бо компромісний це був, це вимагає трішечки пояснення, бо тут 2 частини в цьому слові. Перша частина – це просто, ще раз, факт парламентської демократії, що у нас на той час була коаліція, яка владна, і Батьківщина, Удар і Свобода. Причому, що зараз з цих 3 партій парламентською є лише Батьківщина, і вона, очевидно, не є в владі. Ось інші 2 партії, Удар злився з блоком Порошенка. Свобода не пройшла, тобто там знову ж таки виборці зробили свій вердикт. І очевидно, що цей уряд був компромісом між цими 3 партіями. І знову ж таки, моя складність була як міністра економіки в тому, що всі 3 партії мали дуже різні погляди на економіку. Тобто Батьківщину тягне вліво, Свобода – це крайньо права партія. В політиці, в економіці там важко сказати. Ось. Тобто, і відповідно, що ті рішення, які ми ухвалювали, особливо в другій половині існування роботи цього уряду, були занадто компромісні, і я їх пояснив, я це пояснив раніше. Треба було рухатись швидше. І це робив наступний уряд, між іншим. Це робив наступний уряд. Фраза Вінстона Черчилля «Це ще не кінець, це навіть не початок кінця, але, можливо, це кінець початку». На вашу думку, на якому етапі ми зараз? Це початок. Це не кінець початку. Незрозуміло. Дивіться, ця війна триває 300 років, я вважаю. І ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати. Тобто, і нам треба розуміти, що вона буде тривати сотні років. Тобто, я можу уявити собі кінець, але я ще поки що його не бачу. Так що це я надіюсь, ми десь всередині, якщо чесно. Але чи це початок кінця, кінець початку, я не знаю. Нам потрібно готуватись на довгу дистанцію? Ну, дивіться, я буду чесним. Ви ж хочете чесність, правда? Тобто ми можемо одягнути зараз рожеві окуляри, що між іншим багато українських експертів робить і потім отримує місця в рейтингах і гонорари за виступи і так далі, бо українці це люблять. І вони там говорять, що ми зараз найсильніші за весь час. Які найсильніші за весь час? Тобто є така цифра, як показник, як валовий внутрішній продукт, і він впав на 30%. Ми не є найсильніші, ми не є найбільші за весь цей час. Ось. І це прекрасно, що в нас дискусія ведеться з цими людьми, хоча там заочна. Але я прихильник говорити максимум правди. Тобто нам потрібно готуватись до довгого марафону, а українці кажуть, що вже втомилися від війни. Ну, хай посплять ось, і приходять до тями. Так, у нас такий сусід. І це причому, що сполошені не тільки ми просто перші сусіди їхні. Дивіться, як НАТО нарешті почало готуватися до війни. Ось канцлер Німеччини оголосив про поворотній час, і причому ще в 22-му році. Тобто, якби ті політики, які є реалісти, говорять, що тут треба готуватися до гіршого. Надіятись на краще, готуватися до гіршого. Я знаю, всі втомились. Так? Особливо, розумієте, то ж такий факт. Ми ж реально не особливо робили реформи 30 років. Я не можу сказати, що ви не працювали, чи я не працював, чи там багато мільйонів українців не працювали. Ось. Але в цілому ми працювали достатньо неефективно.
Тут чесно нема від чого ще втомлюватися. Ми втомилися від війни, але нам треба ще дуже багато речей зробити, тому що підтягнути країну під стандарти НАТО, підтягнути країну під стандарти Євросоюзу – це дуже багато роботи. Тому українці, ще раз, я не знаю, вдихніть, видихніть, поспіть, я не знаю, і берімось за працю. Зараз безпрецедентна в історії України допомога від країн-союзників для нашої держави. Ми бачимо навіть останню риторику Європи. Дозвіл використовувати їхню зброю, бити по російських територіях. Німеччина дозволяє використовувати свою зброю. 2 роки тому ми цього навіть не могли уявити. Ця підтримка, на вашу думку, досягла максимуму? Ну, дивіться, тут дуже добре нарешті зробив президент Франції Макрон, який просто сказав, що в принципі всі варіанти на столі. Тобто є варіант, вони кажуть, для нього ще не час, але є варіант, коли тут будуть, наприклад, французькі війська, можуть бути, так? Тобто це не апогей. Ну, я не хочу ескалації цієї війни в світову війну, я не хочу, бо там не буде переможців. Ось. Тобто я їх також розумію в цьому. В той же час у нас це боротьба за виживання. І дуже добре, що вони це розуміють також. І це ще не апогей цієї боротьби, ні. Ви думаєте, що інші наші партнери, окрім Франції, де Макрон заявляє, що французькі війська можуть допомагати Україні боронити державу, інші країни-партнери можуть гарантувати нам безпеку? Дивіться, я не є спеціалістом з питань воєнної безпеки. Я просто намагаюся мислити логічно. І ще раз, цей варіант, я не хотів би, щоб він став домінантним, але припустимо, сюди заходять французькі військові, і це, слухайте, тут війна, тут будуть жертви. І для НАТО це стає питанням, що чекайте, це не є українці, не члени НАТО, які гинуть, тут вже гинуть військові з країни НАТО. Це якби трошки інше рівняння. Нещодавна інформація у плані фінансової підтримки, маю на увазі, США готові дати нам 50 мільярдів допомоги, але з заморожених активів росіян. Про ці 300 мільярдів загалом російських активів говорять вже 2 роки. Чи можуть ці кошти розконсервувати, скажімо, і передати на фінансову підтримку України? Дивіться, давай декілька важливих деталей. Ці гроші фізично не знаходяться в Штатах. Тобто це не Штати будуть їх давати. Вони фізично знаходяться в Брюсселі, велика частина. Тобто вони знаходяться в Європі. Штати намагаються переконати Європу, як мінімум почати обговорення, що з цим робити. Тому що, ще раз, сьогодні знову була ніч атак. Так? Тобто сьогодні знову зруйнована якась десь інфраструктура. І в якийсь момент американці зададуть собі питання, що, скажімо, з цих 61 мільярд, які вони виділили, там з них 50 майже, це, власне кажучи, оплата роботи американських підприємств, які виконують воєнні замовлення. Тобто ці гроші якби зрозуміло. Інших там, припустимо, 15 мільярдів в цій сумі. Це пряма підтримка України і бюджету України. З причин, що треба, щоб Україна встояла. І їхня, ще раз, мотивація і їхнє пояснення є, що якщо Україна не встоїть, тоді нам буде дорожче стикатися безпосередньо з агресивною терористичною Росією. І це буде набагато дорожче, ніж 15 мільярдів. Тому давайте поки що це. Так? В якийсь момент, і цей момент наближається, тому що цей момент вже обговорюється, що американці скажуть, чекайте, секундочку, ця війна є далеко від нас. 15 є окей. Це вже не 15, бо це насправді вже 45, бо це вже 3-й рік війни. Так? А ще 45 – це вже 90, а 90 – це вже не 15, це вже якби це багато грошей. І в Сполучених Штатів є, як і в кожної країни, свої проблеми. Наприклад, наскільки країна готова до конкуренції з Китаєм. І там є питання, тому що ці кошти потрібні в ті речі, в які масивно інвестує Китай. Я вже навіть не буду говорити про зброю, бо я вже про неї говорив. А такі речі, як аеропорти, порти, швидкісні залізниці. В Сполучених Штатах традиційно штатів не вистачало на це кошти, тому що там федеральний уряд завжди був слабший, ніж, наприклад, в комуністичному Китаї. І відповідно, я тепер повертаюся до цих грошей, про які ви, власне кажучи, запитали.
чим більше таких російських атак на нашу інфраструктуру, тим більше буде виникати питання, чому ми повинні за це платити, чому американський Джо, я не про Байдена, а той, який купує сьогодні 6 баночок Кока-Коли в супермаркеті, ось, бо вихідні наближаються, або Будвайзера, ось, він буде задавати питання, а чому я маю за це платити? Бо там постановка питання, що це не є Джо Байден, який за це платить. Тому що Маргарет Тетчер дуже, це українцям треба пам'ятати, вона дуже влучно сказала, немає державного бюджету, є гроші платників податків. Ось, і ці люди, цей Вольфганг в Німеччині якийсь, Себастьян буде запитувати себе також, чекайте, вони руйнують тиждень за тижнем, вони просто методично руйнують енергетичну, наприклад, інфраструктуру. Чому ми повинні за це платити? В нас є їхні гроші. Ось, тобто я думаю, там, дивіться, в чому є проблема. Проблема є в тому, що світова система фінансова базується на довірі, зокрема довірі до американського долара і євро. І тому ці кошти знаходяться, вони в доларах або в євро, тому що Росія в свій час це повірила. Ось, і це більше російські гроші. Поки що це російські гроші. А механізм конфіскації, що треба проробити, перше питання. Тому що, знову ж таки, це не Росія, де просто можна взяти гроші. Це наші гроші. Ні, чекайте. І я зараз не про ці державні. Я про, власне кажучи, там гроші і власність іноземних інвесторів. Росія сказала, це наше. Ось, вона сказала це з приводу наших міст, це наше. Ось, ми ж не Росія, правильно? І якщо ми почнемо діяти відповідним чином, то в багатьох виникне питання, чекайте, ви за правопорядок, але ви діяти як росіяни. Тобто, ми вже нічого не розуміємо. Сингапур скаже, наприклад, маленький Сингапур, який нас підтримує зараз. А чому він нас підтримує? Він каже, ми маленька країна. Ми в конфлікті, потенційному конфлікті з гігантами. Ми хочемо якісь мати гарантії захисту. І коли вони побачать такі дії, вони скажуть, так тут взагалі ніяке. У нас ж теж резерви є. І вони ж також розкидані по світу. І вони також є в доларах. Так? Ось, тобто на ці речі всі треба зважати. І на них зважають. Тобто на це дискусія йде. І я закінчу тим, що чим більше Росія атакує українську інфраструктуру і міста, тим більше з'являється аргументація для західних урядів сказати, знаєте, що enough is enough. А є ще мало цієї аргументації за 2 з гаком років повномасштабної війни? Як бачите, ще так. Бо якщо було б вже достатньо, то вже це рішення було б ухвалене. Якщо не ухвалене, але ми бачимо, що уряди все більше схиляються до цього рішення. Конфіскувати і передати це в Україні, зокрема на відновлення, зокрема на тої самої енергетики. Дуже все міняється, коли з'являється політична гра, погодьтеся, і воно помітно за останніми цими, відколи стартувала така вже активна кампанія в Америці. На заяви Трампа є заяви Байдена, відповіді, які, зокрема, стосуються України, те, що там можна бити по Росії, про те, що рік тому нам ще далеко забороняли і казали, там по НПЗ російських не можна бити і атакувати. Тобто тут велику роль зараз ця політична гра відіграє. Політика завжди, дивіться, ми в західному світі, цивілізаційному, ми в демократії, у нас відбувається, у нас ні, на жаль, вже, але на Заході відбуваються вибори, а вибор означає політичну боротьбу, і тут ж, дивіться, тут можна окремо довгу передачу мати, чи програму мати, наскільки зараз брутальною є ця битва, бо американці кажуть, ми стали ненавидіти один одного, тобто там є ряд республіканців, які кажуть, краще бути росіянином, ніж демократом. Майки, і американці кажуть, так, це вже перебор. Тобто тут вже треба якось думати, як це стишити, бо бо це бред вже якийсь просто. Ось, тобто вони будуть шукати, очевидно, там же ж потужні там інтелектуальні кола і правничі кола, поправки в Конституцію, ось, що зробити, які ще запобіжники зробити, щоб стишити боротьбу, але не вбити її зовсім, бо це не Китай. Ось це все одно залишиться демократія. Я надіюсь, я дуже надіюсь.
Пане Павле, давайте трішки про цифри, там, де ви дуже компетентні, і про бюджет. Наш бюджет, як ви його би охарактеризували на 2024 рік? Він має великий дефіцит, особливо на на забезпечення наших військовослужбовців. Це яка головна стратегія українського парламенту має бути президента, так, щоб гроші були для фронту. От як ви би його охарактеризували, а тоді ж трішки заглибимося в цифри. Він на лайф-сапорті, тобто він просто на підтримці, на зовнішній підтримці. Там дефіцит 25%. Це гігантський дефіцит. Дефіцит є в 3% вважається. Тобто, якщо ми хочемо в Європейський Союз вступити і війти в євро, в зону функціонування євровалюти, дефіцит не може бути більше, ніж 3%. У нас 25%. Оці зараз речі, які приймає парламент, Верховна Рада, голосування, підняття акцизу на тютюн, підняття акцизу на паливо, зрештою, підняття податків можливе для ФОПів. Давайте так трішки розглянемо. Наскільки воно допоможе наповнити бюджет? Оці підняття акцизу на паливо, зараз на електроенергію і на тютюн. Воно допоможе, бо люди все одно не кинуть палити. Люди, напевно, зменшать використання автомобіля, але не припинять цього. З'явиться більше контрабанди, причому в обох галузях і в інших галузях, бо це неминучий факт. Але питання є не в цьому, насправді. Є глибше питання. Тому що базою ринку економіки є економічна свобода. Свобода прийняття ухвалення рішень, свобода, фіскальна також, не за великі податки, не за високий дефіцит, не за висока інфляція, верховенство права, вільна торгівля. Тобто є параметри, які визначають економічну свободу в країні. За цими параметрами до війни ми були 130. Взагалі країни є 176. Останньою є Північна Корея. Як ви розумієте, просто суто з математики, з елементарних, то середина має бути десь в районі 85 місце, ми 130. Тому ми значно ближче до Північної Кореї. Okay? Були до війни. Ми, між іншим, була найменш вільна країна економічно в Європі, крім Білорусі. Росія має не набагато, але кращий показник. Мала. Okay? Тепер прийшла війна. Нам не можна виїжджати. У нас мобілізація, це справедливі речі. Зараз ми говоримо про підвищення податків. Нас навіть не рейтингують. Я думаю, що вони не рейтингують, вони кажуть, тому що в війні немає сенсу цього робити. Але ми не піднялись, це точно. Хоча в перші тижні війни податки були зменшені. Ось. Зараз це все було розвернуто, були повернуті старі ставки, зараз ці ставки повертаються. І я хвилююся, тобто, як людина, яка складає особистий бюджет, сімейний бюджет, корпоративний бюджет, я розумію дії уряду, і я розумію їхні подання на парламент. І парламент це буде ухвалювати. І, між іншим, це в тому числі розмова з нашими кредиторами, тому що вони кажуть, у вас є внутрішній ресурс, і в нас є внутрішній ресурс, є. Між іншим, не стільки в підвищенні податків, як в інших речах, про які, якщо хочете, ми поговоримо. Ось, але у вас є незадіяний внутрішній ресурс. Тобто, при чому тут ще раз цей Джо, і Себастьян, і Вольфганг? Ось, тобто, спочатку використати повністю свій ресурс, потім, коли вже не буде, тоді ми будемо підтримувати. У нас, між іншим, одні з найнижчих ставок в світі. Не найнижчі, але в ту сторону. Тобто, у нас провал, у нас одні з найнижчих податкових ставок. Давайте так, я буду точнішим. У нас достатньо низькі ставки, не найнижчі. Достатньо низькі податкові ставки. І в той же час у нас така катастрофічна ситуація з економічною свободою. Значить, в чому справа? Значить, справа не в податках, справа, знову ж таки, в верховенстві права. Ось є головна прозорість влади. Там основні провали. І замість того, щоб займатися цим, я закінчую. В чому тут є проблема? В тому, що ми на державному рівні, це була моя проблема, ви почали нашу розмову з 2014 року. Я не відчував в державних органах оцього сприятливого ставлення до підприємництва, яке я відчуваю на Заході. Вони боготворять підприємців. Ці люди ризикують. Є суспільства, які кажуть, дивіться, у них і так багато головняків, багато головної болі.
І це центральна головна біль в нашому суспільстві, тому що якщо вони припинять вирішувати ці питання, ця економіка ляже. Говорять Британія, Сполучені Штати, Сингапур, ну такі вільні, економічно вільні країни. До певної міри трошки менше, але також говорять Німеччина, Франція, Нордіки, типу скандинавські країни і так далі. У нас треба посмикати гусей. Ну, тобто, до вашого головняку кінця місяця ще треба думати, як захиститися від силових органів, від цього ворожої настави держави, що ви гуси і ми будемо вас усмикувати. Ми ж не хочемо, правда? Ми хочемо рівноправних, поважливих взаємин. Оце мене турбує. І ми нічого не робимо. І ці всі люди на своїх посадах, і ці люди є ключові люди у вирішенні зараз державних справ. Вони вирішують насправді економічну політику. Тому що в дискусії в Україні нормальна дискусія відбувається: зниження податків, підвищення податків. Зараз перемогли люди, які є за підвищення податків. Ще раз, я розумію це, я розумію. Але у нас, на жаль, немає дискусії, як українцям дати просто, не якісь унікальні економічні свободи, а той рівень економічної свободи, яка має, наприклад, Євросоюз. Ми, між іншим, без цього ми не вступимо в Євросоюз. Нас ніхто не візьме. З чим? З нашими силовими органами, які можуть зайти до вас сюди в будь-який момент. І, по-перше, нам повістки всі пороздавати. Це зрозуміло, це війна. Арештувати все обладнання, забрати його на місяці для того, щоб його досліджувати, заарештувати рахунки і масу всяких. І таких органів є скільки? Я щось 50 чи скільки? Тобто, я не знаю, чи 50, але десятки. Так? То це, вибачте, це не Євросоюз. І це не про Євросоюз. І я закінчую тим, що, на жаль, в цій дискусії про підвищення податків ми не робимо нічого для того, щоб полегшити цю частину життя українських підприємців. 400 мільярдів цю суму називають дефіциту бюджету саме на видатки війська. Наскільки, кажуть, останній квартал фахівці, що буде найважчий для забезпечення Збройних сил України. Зараз оці такі швидкі рішення, які всередині року наповнити цей бюджет, чи вони дадуть змогу закрити цей дефіцит? Я в цілому, якщо в глобальному контексті розглядати цю ситуацію, то ще раз, я не вважаю, що це найкритичніша ситуація. Це ж головна біль, це ж кінець року, правда? Тобто в нас міністр фінансів мислить, якщо ми з вами мислимо кінцем місяця, то він мислить кінцем року. Тобто це його головна біль. Ласкаво просимо, як казала моя одна асистентка, ласкаво просимо в реальний світ, принцесу. Так що, дивіться, але ще раз, в глобальному контексті із підтримкою, про яку ви говорили і я говорив, я думаю, що це не найбільша зараз буде проблема, бо проблема є 25-26 рік, особливо за зміни політичної ситуації в Сполучених Штатах. І ми не можемо, наприклад, кінцево передбачити, якою буде ця ситуація, тому що ще, скажімо, в кандидата-демократа більш-менш зрозумілі погляди, в кандидата-республіканця вони змінюються зранку на вечір. І я думаю, вони багато ще разів зміняться до моменту вступу його на посаду, якщо він буде обраний. І навіть тоді все ще він буде змінюватися, тому що він 4 роки працював, і ми знаємо, є книги про те, як він ухвалює рішення. Або в його адміністрації ухвалювали рішення. Ми достатньо зараз робимо, щоб ось цей воїн, який на передовій, відчуває ось цю підтримку з тилу? Ні. І той дефіцит, про який ви говорите, є показником цього, що це поки що є цього недостатньо. Тепер, дивіться, якщо ми про показники, я б ще хотів би 2 групи показників сказати, але це буде трошки, давайте спочатку першу, і потім, якщо може, у вас будуть питання, і потім друга, добре? Бо це у вас важливе питання, чи ми робимо достатньо. І це ж і в мене ще будуть звернення до себе, відповідно, також. Значить, дивіться, продовжуючи відповідь на ваше запитання, чи ми робимо достатньо. Давайте візьмемо передвоєнну ситуацію, бо вона, чиста від нинішніх цих криз і війни. Населення України було в 3,5 рази менше, ніж населення Росії. Це несприятлива ситуація, але далеко не фатальна.
Населення Сингапуру є в 5 разів менше, ніж населення Малайзії. І мені зараз складно рахувати, але 40 разів менше, ніж Індонезії. Там 40 плюс разів. 5 і 250. Okay? 50 разів. Ну, тобто 3,5 – це не на нашу користь, але окей. Ну, мається на увазі, ну, так сталося. Знову ж таки, війни, там навіть якийсь був час, таке враження, що українців було більше, ніж росіян, ось, але в результаті голодоморів і багатьох інших воєн чи епізодів цієї довгої війни ми втратили велику частину населення. Повертаємося до Сингапуру і Малайзії. Сингапур має такий самий ВВП, як Малайзія. Валовий внутрішній продукт. Ту саму економіку. Що це означає? Що вони в 7 разів продуктивніші. Він не може мати таку саму економіку, як Індонезія. Але це порівняльні цифри, бо Індонезія є менш продуктивна, ніж Малайзія. Тепер, як сталося, що українська економіка була в 8 разів менша, ніж російська? При тому, що диференціал населення був 3,5. І мені кажуть, це тому що нафта. Я кажу, давайте почнемо з того, що нафта – це далеко не найвище прибутковий сектор економіки. Отут ми дивимося зараз на ці будівлі. Деякі з них, я знаю, це IT-офіси. Якби під ними зараз знайшли нафту, айтівці би сказали, софтсер, наприклад, інші львівські компанії би сказали, закрити ці джерела, ми більше принесемо грошей. Ми зараз більше приносимо. От на цьому квадратному кілометрі ми приносимо більше грошей. Тому що розумна, продуктивна, інтелектуальна праця приносить більше, ніж нафта. І тому нафта скорочує, використання нафти скорочується, тому що це непродуктивний сектор, якщо ми говоримо про Росію. Тепер наша продуктивність є нижча, ніж російська. І отже, ми робимо недостатньо. І між іншим, це треба з голови вичистити цей міф про працьовитих українців і лінивих агресорів. Тому що це він гуляє у нас, там вже він не підтверджується економічними даними. І я знаю, мене зараз захейтять там сотні українців, як ти можеш таке говорити. Так статистику візьміть. А мені кажуть, це неправильна статистика. Я кажу, де? В Україні вони кажуть. Я кажу, а в Росії та сама статистика правильна. Правильно. Я кажу, так, а скажіть, у вас все нормально? Це та сама статистика. Це статистика Світової організації торгівлі, праці, Labor Organization, ну і Міжнародного валютного фонду, тобто Міжнародних фінансових організацій. Вони не враховують нашу тіньову економіку, вони і російську не враховують. Або враховують, вони насправді враховують, вони там є формули це врахувати. Одним словом, факт є, і дивіться, якщо українцям треба з цим переспати, пережити, я знаю цих 5 стадій сприйняття, негативної інформації, що спочатку це заперечення, потім злість, потім депресія. Дивіться, якщо вам треба через все це пройти, я пройшов, і я на етапі, коли, це факт, це треба сприйняти, а значить, Павле, а ви собі говорите, що хочете, треба продуктивніше працювати. Тобі не просто треба працювати, і пам'ятати, що ти підтримуєш цих бійців. Тобі треба продуктивніше працювати, бо в них нафта, в тебе нема нафти, між іншим. І це прекрасно, тому що тоді включаються мозги і робити щось інтелектуальніше. І у вас, між іншим, також. І це ще не все. Тому що, давайте тепер друга частина. Тому що, Павле, мало працювати, і мало працювати продуктивніше. Треба заощаджувати. Тому що, там по країні гуляла фраза, що я сказав, що ви не можете розраховувати на державну пенсію, якщо ви не працювали на державу. Там загублене слово було. Павле, я до себе звертався. Я кажу, Павло, ти працював на державу півроку, ти не заслужив на державну пенсію. І це я собі говорю. І ви не будете мати пенсію, ви думаєте? Я буду мати таку пенсію, що нам мені не сподобається. Дивіться, за півроку державної служби я не витягнув на якусь там персональну пенсію. Я не хочу про неї думати, тому що за ідіотизм взагалі? Вам пояснити, звідки цей феномен? Чи в черговий раз? Я це пояснював, я бачу, що ви дивилися ці інтерв'ю.
Давайте для ваших, бо вони, може, не дивилися, для ваших глядачів я скажу. Моя бабуся, татова мама з Кіровоградської області, вона велику частину життя працювала в совхозі, потім це став колгосп. Але спочатку це був совхоз. Я відмовляюся називати радгоспом, бо це не український феномен, це російський феномен, і хай own it. Тобто це копірайт належить вам, це ваша власність, окей? Це система совхозів. Тобто це навіть не колгосп. Колгосп – це колективне господарство, ти там теоретично маєш якусь частку, звичайно, в Совєтському Союзі так не було, а совхоз це не є взагалі, це совєтське хазяйство. Вона була на свинофермі, вона працювала. В совхозі. Вона не мала паспорту до 50 чимось років. Вона не могла виїжджати за межі області. Ну, тобто, будь-яка перевірка десь, типу, ваші документи, в неї немає документів. Ось немає документів, це якби і тоді порушення, і зараз порушення. Ось, але в нас паспорти зараз є, бо ми громадяни, ми якби відвоювали це. В них не було. Вона, я так розумію, отримала паспорт десь 50 чимось років. Паспорт, внутрішній паспорт. Вона почала там у Львів, вона могла приїхати до сина. Ось в Одесу, до родичів вона могла приїхати. Це про закордон ніякий не йшлося. І відпрацювавши, відгарувавши, я бачив її руки, я бачив її ноги. Вона, власне кажучи, від цього померла, бо сильно пошкоджені ноги. Ось, відгарувавши на совхоз все своє життя, совхоз там останніх 10 років платив їй таку якусь пенсію, щоб вона, типу, не вмерла. Okay? Плюс. Okay? Якби, я не гарував на совхоз. Тобто ця система вже, тобто, якщо я цього не робив, то я не можу очікувати другої частини рівняння. Я не можу від держави отримувати чи очікувати грошей. І між іншим, той самий Джо, я плачу нинішнім пенсіонерам. І це податок, насправді. Нинішній Джо, і нинішній Себастьян, і нинішній Вольфганг, вони заощаджують на свої пенсії. І коли їм Джо Байден і Шольц їм говорять, підтримуйте українських пенсіонерів, вони кажуть, чекайте, секундочку. Чекайте. А чому я? В них є заощадження. В них нема заощаджень. Я теж міг би не заощаджувати. І потім я вмерти на вулиці. Ось. Знову ж таки, чому питання до мене? Тепер дивіться, в цифрах, я закінчую. Рівень заощаджень в світі нормальний є 25%. В Україні цей рівень заощаджень є 12-13% із-за цих причин. Ми не заощаджуємо. Ми не заощаджуємо на пенсії, ми не заощаджуємо на освіту, ми не заощаджуємо на охорону здоров'я, ми не заощаджуємо на бізнес. Ось, тому що бізнес у нас немає економічної свободи, ми боїмося його робити. Перші 3 речі ми очікуємо роль держави, державні пенсії. Держава заплатить за освіту і безкоштовно дасть нам консультації лікаря. Треба почекати 2 місяці, але безкоштовно, і навіть з ліками допоможе. Нам не треба заощаджувати. У нас 13%. В Китаї 45%. Якщо ми говоримо про якесь китайське чудо, друзі, то це не промислові парки. І це не індустріальна політика. Вони заощаджують як дурні. І потім з цих грошей вони будують порти, аеропорти, між іншим повертаємося до іншої частини нашої розмови, швидкісні залізниці, тому що у них купа грошей. Тепер дивіться, ще навіть такий факт. В Британії, недавня інформація, Британія, 9 найбільших приватних пенсійних фондів, тому що ці гроші можуть бути в державному пенсійному фонді, можуть бути в приватному. 9 найбільших приватних пенсійних фондів Британії вирішили, трішки за сприяння казначея з міністра фінансів, Exchequer, виділити 5% свого бюджету. Всі на стартапи, такі як ваш. Наприклад, вам треба гроші, мені треба гроші, іншим стартапам треба гроші. Ми скаржимося, у нас немає грошей. У нас немає грошей, це факт, у нас немає грошей. Бо у нас немає цих заощаджень, у нас немає пенсійних фондів. Ось. І тут мова йде про десятки мільярдів. І скажіть, Ріші Сунак це знає? Знає. Ось, Джо, тільки британський, знає. Він каже, чекайте, я заощадив. Нехай український Іван вчиться заощаджувати. О, ні! Ми платимо зараз. Те, що ми зараз платимо, це щоб ці люди не вмирали на наших вулицях, бо це буде погано виглядати. Ви називаєте це пенсією? Що це є? Це допомога. Там є оці суддям і далі, це держава з цим розбирається. Але наші з вами пенсії, тобто якщо ви думаєте, Назар, що вас мають підтримати, тому що ви підтримуєте когось зараз, то ви краще вичистіть це зараз
І я, друзі, я звертаюся до вас також. Дивіться, я вас попередив. Ну, ще раз, ми в вільній країні, ви собі хочете, живіть з чим хочете. Потім можете виходити в Київ на демонстрації, дайте мені гроші. Ось, і цікаво, звідки Київ візьме ці гроші. А краще, знову ж таки, Павле, відкласти частину цих грошей. Тоді знову починається питання, куди, що і як. І це тут має бути сидіти інші спеціалісти, які мають відповіді на ці питання. Там є теорія кошиків, портфелів, і ризиків і багатьох інших речей. Я приблизно її знаю, але є люди, які знають її точно. Okay? Курсів, прогнозів і оцих цих речей. Ось, так це інша тема. Але я говорю, ви відповідаєте не тільки за свою продуктивність і не тільки за свої доходи, а отже, не тільки за свою освіту і за своє здоров'я, між іншим. Ми з вами індивідуально відповідаємо також за свої пенсії. Живіть з цим. Просто живіть з цим, я вас попередив. Я, між іншим, тому не балотуюсь. Розумієте? Дивіться, от ви там задавали, що політичні дискусії. Ось, я не балотуюсь, я можу українцям сказати правду. Правду. Це не є, що мій вимисел. Це просто, це правда. За 20 років, якщо риску підводити пенсій, як такого механізму, ти повинен сам попіклуватися. Я, ви Ще і раз, інші. дивіться, якщо через 20 років держава далі вирішить, щоб ми не вмирали на вулицях, то нам дадуть 3 тисячі гривень. Ну, 5 тисяч гривень. Вам це сподобається? Мені ні. Якщо я хочу... По-перше, між іншим, також, тут в мене інше питання, тому що я не хочу пенсії, я хочу працювати максимально довго, як між іншим зараз закликає заступниця міністра соцполітики, моя хороша знайома Дарина Марчак. Працюйте довше. Я хочу працювати максимально і далі заробляти. Бо... Треба підвищити цей поріг? Ну, для себе особисто. Ну, тобто не виходити на пенсію, а працювати. Знову ж таки, це ж індивідуальне рішення. Але держава так має підвищити, тому що пороги в 60 і в 65, в районі 60 років ввів Бісмарк в Прусії, коли середня тривалість життя було 45 років. Там одиниці доживали до цих 60-65. Ось і тепер, слухайте, згадайте про демонстрації Франції, коли Франція підвищувала цей вік, і вона таки підвищила там через коліно, це зробив Макрон. Але, знову ж таки, нема Марсу підтримати Францію. Планети. Тобто все, нема Марсу підтримати Сполучені Штатів. Тобто все, тут воно закінчиться. У нас вони є, нам пощастило. Добре? Але так не буде постійно. І ці гроші тут є. І дивіться, Назар, тут ще давайте прості розрахунки, тому що це все обчислюється. У нас ВВП зараз 170 мільярдів доларів, там, грубо кажучи. Якщо ми просто подвоюємо наш рівень заощаджень, ми не виходимо на Китай, бо для того, щоб вийти на Китай, нам треба в 3,5 рази збільшити. Ми тільки в 2 рази збільшимо, і ми вийдемо на середній рівень, на 25%. З 13 на 25. Це ж від ВВП. Це від ВВП. А ми знаємо, яке ВВП. ВВП 170. Тобто нам треба ще 13%. Це просто 0,13 помножити на 170, і це виходить 22 мільярди доларів. 22 мільярди доларів зараз є на нашу відбудову, які є тут в країні. Вони є тут. Вони є тут. І ви думаєте, якщо я про це знаю, то про це не знає міністр фінансів Сполучених Штатів? Чи про це не знає екс-чекер, знову ж таки, той самий міністр фінансів Британії? Вони знають це краще, ніж я, тому що у них аналітичні центри є краще, ніж в мене. Ось. І вони просто кажуть українцям, українці, дивіться. Ви хочете в Європу, ви хочете в Євросоюз, почніть заощаджувати. І це те, що зробив мій друг Іван Міклош в Словаччині, будучи віце-прем'єром, міністром фінансів. Перехід від солідарної системи на 3-й рівень, так званий, типу особисті пенсії. І це дало це підвищення вдвічі заощаджень. Тобто, треба просто мати сміливість ухвалити це політичне рішення, яке ми 33 роки не маємо сміливості зробити. Пане Павле, 2 важливі теми, що хочу з вами говорити. Економічне бронювання. В умовах війни про нього говорять кулуарно на державному рівні. Як воно має виглядати? Держава, розумна держава, ми багато що зробили. Тобто, навіть оцей резерв плюс, я зареєструвався, все, найс. Ось, хоча в лютому я пішов в ТЦК і пройшов комісію, тобто всі ті речі, які треба було зробити, щоб оновити дані, я все зробив. До того, як був прийнятий закон. Держава, якщо вона хоче бути розумною, то давайте так, немає значення, хоче, не хоче, зараз вона має інформацію. З однієї сторони, скільки я заробляю, скільки я плачу податків. Вона знає це. Вона знає. З другої сторони, вона знає, по-перше, які потреби є в спеціалістах на фронті. Я цього не знаю, між іншим. Це таємниця, це секрет. Це правильно.
І вона знає, наскільки мій рівень підготовки відповідає тому, що там потрібно. Тому що це ця держава давала мені цю підготовку. Це не є якась іноземна інша держава. У мене, правда, військовий білет Совєтського Союзу, але присяга була типу в Україні. Бо от якраз це в цей час це відбувалося. Тоді ж не було цих документів українських. Відповідно, вона скаже: Павло, дивіться, ми знаємо, що ви заробляєте, але з вашою спеціальністю, дивіться, ми готові пожертвувати, ви повинні бути тут, тому що у вас такі знання, які просто критично потрібні на фронті. Чи не на фронті? Ну, в Збройних силах. Та так. Ну, я присягав, я громадянин. Ну так, звичайно. Тільки я не хочу, дивіться, я не хочу зараз, типу, своїми рішеннями приватними, не знаючи, хто потрібен на фронті, знаючи, яку я отримав підготовку, але я сподіваюся, що там держава це знає також. У мене якби трошки переживання з цього приводу, але ще раз, держава знає. Мала би знати, що не менше. Отут починається вже факт розумної. Добре? Тобто, чекай, стоп. Скільки, тобто, добре, нам треба цю роль на фронті. Він готовий чи ні? Тобто, а що ми йому дали, що він був готовий? Тут, правда, також, Павле, ти міг сам, типу, там, стріляти і вчитися оперувати дронами, але в мене не та спеціальність. В мене інша спеціальність. Ось, а цю треба здобувати в Академії сухопутних військ, наприклад. А якщо я це буду робити, я втрачу можливість платити ті самі податки, про які держава знає. Держава, маючи всі змінні всі компоненти цього рівняння, розумна держава може звести це разом. Це в ідеалі, звичайно. Так? Немає нічого ідеального, особливо української держави. Це окей, ми вчимося. І і нам треба люди на фронті. І не тільки на фронті, в Збройних силах. І я розумію дії держави просто ловити будь-кого, кого вона бачить на вулиці, десь в місцях скупчення людей, перони, ресторани, спортзали і інші подібні історії. Але це не є розумна мобілізація. Це не є розумна мобілізація. Ще раз, я і розумію, чому так. Але давайте, друзі, переходити від нерозумної мобілізації до розумної мобілізації. Ось. І економічна, тут є економічний аспект. Але я проти того, щоб він був єдиним чинником в цьому. Тому що, ще раз, є потреби ЗСУ. Як тоді оцей баланс справедливості, скажімо, знайти, щоб, умовно, війна, щоб не стала для бідних, так? І щоб Слухайте, я вам всі були скажу, рівні. дивіться, вже врешті, якщо Українська держава, Міністерство оборони, там, Генштаб не в стані, бо це для мене економіста це просто модель і формула. Ми зводимо це до моделі. Це не всюди і не завжди вирішує, але це полегшує. Дивіться, якщо ви не можете створити моделі і формули, дайте це штучному інтелекту, між іншим. Штучний інтелект, маючи з цієї сторони реєстр платників податків, а з цієї сторони розуміння, що треба на фронті, то штучний інтелект знайде якесь рішення, а ви потім скажете, воно не ідеальне. Що штучний інтелект було б не ідеально, що людське рішення, там людський фактор ми почнемо називати, воно не ідеальне, якесь рішення, окей? Але воно, ще раз, воно включає оці два компоненти. Тому що економічне бронювання включає тільки цей, і він призводить до цієї несправедливості, тому що ти фактично можеш заплатити, де-факто своїми податками, наприклад, тими чи іншими, нинішніми чи збільшеними. А може ти треба тут? І причому ти дуже треба тут. Тобто, і коли ти кажеш, тоді це несправедливо. Я погоджуюсь, це несправедливо. Зараз в Збройних силах України, на вашу думку, належна зарплата вояка, який на передовій? Дивіться, я як економіст мушу твердити, що зараз в цей момент, напевно, ні. Тому що справедлива зарплата – це тоді, коли знову відновлюються черги в ТЦК і стоїть багато людей, що я хочу заробляти цю зарплату, тому що це питання попиту і пропозиції для мене, як для економіста. Ось, якщо цієї черги немає, потрібно ловити людей на вулицях, то, напевно, ця оплата не є адекватною. Але є питання цінності держави, є питання патріотизму, і питання патріотизму не має ціни, розумієте? Тобто тут також треба враховувати нематеріальні фактори, які, напевно, є головнішими, ніж матеріальні. Яка, на вашу думку, от зараз має бути
компетентна зарплата бійця і соціальний пакет, який Я не має знаю, дати дивіться, держава? така, яка відновлює рівновагу на цьому, в цій сфері, давайте так скажемо, я не хочу говорити на цьому ринку, хоча це, ну, для брутального економіста це теж ринок. Але в цій сфері, давайте так скажемо. Ну, знову ж таки, хоча будь-який ринок включає нематеріальні фактори, тобто це не єдиний ринок. У цій сфері відновлює рівновагу. Тобто в нас немає цього гострого дефіциту. У нас дефіцит, розумієте? Ну, тобто, ще раз, ви молодші, ви не стояли в черзі з бідончиком за молоком. Я стояв, розумієте? Тобто, між іншим, ми стояли в чергах за бензином в 22-му році. Ми стояли. Ми стояли. Чому? Тому що держава влізла своїми неосвіченими, нерозумними руками, на жаль, в цей час. Ну, на жаль, я мушу це визнати. Встановили якісь звідкись взяті ліміти, які просто виробникам і продавцям не було вигідно продавати бензин. Вони якби перестали його завозити. А зараз ось ці підняття теж не можуть такого спонукати? Що от такий ринок теж стане, як початок 22-го року? Ні, так чекайте, це ж не є фіксована ціна. Ціна може йти вверх, то просто що українці можуть зменшити використання автомобілів. Ну, нормальна реакція. В нас знов відновилися корки. Ну, то, між іншим, дивіться, Сингапур, для того, щоб не було корок в місті, корків, то він сказав, дивіться, ви будете платити не тільки за автомобіль, ви будете платити за ліцензію, яка дозволяє вам їздити по місту. І ця ліцензія коштує втричі більше, ніж автомобіль. 5% податок можливий для військовий збір. Так? Наскільки от зараз ця цифра відповідатиме дійсності, потребам? От держава виводить таку цифру з 1,5 до підняти до 5. Дивіться, я не знаю. Ну, чесно, у нас є геть ціле Міністерство фінансів, це біля 1000 людей, які роблять ці розрахунки. І вони їх роблять. Дивіться, тут знову ж таки, це політичне рішення, його треба продати країні. І там все-таки є люди, які мислять не тільки термінами обсмикати гусаків, там все-таки є на 1000 людей там декілька десятків, небагато, декілька десятків, які розуміють, що слухайте, бажано, щоб вони працювали. І бажано, щоб вони заробляли. Ми не можемо забрати все. І не треба забрати все. І, відповідно, ти балансуєш між цим. Може він має бути 25%. Слухайте, в Сполучених Штатах в Другій світовій війні, Друга світова війна не була на території Сполучених Штатів. Максимальний податок, наскільки я знаю, був 90-94% персональний. Ну, це, типу, найвищий. Тобто, якщо ти там мільйони заробляєш, в той час це були не мільйони, тому що долар був зовсім інший. Тобто, насправді, це, між іншим, не такі великі гроші. Але податок був 94%, тому що країна у війні. Ось. Але, сказавши це, Сполучені Штати були топ-5, перша п'ятірка в економічній свободі. Завжди. Тобто, те, про що ми говорили трішки раніше з вами, не берімо тільки цей компонент. Добре, що у нас війна, нам треба підняти податки. У нас війна, треба підняти податки, дайте людям свободу в інших питаннях, дайте їм правосуддя, дайте їм прозорість влади, дайте їм вільну торгівлю, вона нас є, між іншим. Між іншим, заберіть інфляцію, це було зроблено, честь Національному банку, ну і так далі. Дайте ці речі для того, щоб ви могли спокійно займатися своєю програмою. Зараз ми бачимо такий дуже ринок стосовно долара, 41 з гаком, може так. Чи може він до кінця року наскільки ще вистрибнути вгору, до 50 гривень, скажімо, і як в цих умовах? Може, тому що, дивіться, я не хочу описувати песимістичні сценарії на фронті, але, припустимо, відбувається, між іншим, українцям, варто, як мінімум, в голові мати, що є оптимістичні сценарії, є песимістичні сценарії. Відбувається, наприклад, це ж ймовірність, я надіюсь, невисока, але вона є. Стається дуже песимістичний сценарій на фронті. Такі, як, наприклад, перші 2 місяці 22-го року, перші місяці війни. Скільки в нас вискочив долар тоді? Ось. Тобто може. Але, ще раз, ймовірність виглядає нам, генерали кажуть, є, але невисока. Нацбанк робить речі, які потрібні. Міністерство фінансів намагається збалансувати бюджет. Тобто ми робимо ті речі, є іноземна підтримка. Тобто є складові, щоб цього не сталося. Тобто
тотального, скажімо так, знаєте, занепаду економічного, ви сказали, що на трійку, так, з 10. І це дуже погана оцінка, як від економіста, так? Слухайте, ми є найбідніша країна в Європі, ви свідомі цього? Так. І ми до війни сперечалися за це право, за це привілей з Молдовою. Ми перемогли. Ну і за війни можна сказати, але тим не менше. Тобто, яку ви хочете оцінку цій економіці? Яку? Це найбідніша економіка в Європі. Це, я думаю, що 3, я це в цих умовах сказав 3, добре? А чому ми досі на воєнних рейках? От ваша думка. Економічних. 2 речі. Це треба вміти робити. І я працювавши в уряді, я бачив поступовий занепад цієї інституційної здібності, які нам тоді здавалося норм, тому що ми ж не військову економіку тоді будували. Такі люди, як Горбулін, наприклад. Так? Тобто, якщо я асоціюю, хто це вмів робити, то це Южмаші оці. Так? Це вони такі були, вони підпорядковані були там, в цій системі. Вони вміли це робити. По-перше, їх стає фізично менше. По-друге, ми будували мирну економіку, тобто ми їх відтісняли. Ми казали, нам треба, ви знаєте, що в економістів є оця така спрощена модель, дилема, масло або гармати. Нам треба масло, нам треба гармат, помилка, біжіть. Нам треба було, виявляється, тепер зрозуміло, треба було багато гармат. Тобто вміння і друге бажання. Ось, ви ж також казали, українці стомилися. А йде війна. І що значить стомилися? Ось, росіянам це легше дається, якщо чесно. В них якась воєнізована ментальність. В них війна не припинялася в 45-му році ментально. Я там диктатура по-іншому працює. До 14 року я час від часу рідко туди приїжджав, і мене завжди дивувало, що от вони в стані війни з Западом. В них весь час нападуть. Мені це смішно було. Пропаганда? Це Рейган казав, дивіться, з ким ми працюємо. Ми працюємо з людьми, які вважають, що ми на них нападемо. Тобто больні, сик. Ось. Так. І вони, відповідно, зараз ці комплекси, вони зараз компенсують на нас, тому що ми слабші. Тому що їм треба просто, вони розуміють, що вони програють в тій конкуренції, треба показати, що вони геть вже не такі слабі. Ось, і цей настрій там завжди був присутній. Ми від нього відмовилися. Там, в 91-му році ми пшениця і мирне небо. Ось наша мантра, ось тепер виявляється воєнна економіка. Цього треба вчитись робити. Ось, і ми мусимо навчитись, і ми навчимося, тому що ми інакше не переможемо. Пане Павле, так ще трішки про відтік кадрів. Ці збільшення податків потенційно і ця мобілізація, яка потрібна державі, збільшення ресурсу, знову ж таки, для демобілізації поточних військовослужбовців, які теж мають відпочити. Як ось тут знайти ось цей баланс, тому що ми бачимо, скільки все одно читаємо новини, скільки людей виїжджає, залишається Україною. Якими вже способами хтось через тису перепливає, хтось через хтось кордон, не допливає. Хтось не допливає. Тобто, різні, так? І відтік кадрів з країни є доволі великий. І це ці люди, які теж платили податки. Давайте не будемо Сталіним, добре? І цих людей будемо називати людьми. Добре, це відтік людей з країни. Добре, кадри. Окей. Є відтік людей з країни. Великий. Так. І яке запитання? Як нам зробити ось цей баланс, щоб зберегти і людей, і податки з однієї сторони, і щоб економічно наповнювалась держава, і щоб ми не весь час не ходили Якщо це підсумок, то ми про це вже говорили, і щоб довго не повторюватись, я змушений повторитись, але щоб довго не повторюватись. Люди втікають, крім питань безпеки, я навіть по-іншому би сказав, вони магнетизуються умовами, які дають їм можливість краще проявити себе, краще реалізувати себе. Які це зазвичай є умови? Це не є умови концтаборів в комуністичних країнах. Ти там себе не проявиш. Це є умови вільного ринку, це є умови вільних економік. Я не чув, щоб наші, як ви називаєте їх, втікачі, щоб вони втікали в комуністичний Китай, чи особливо в комуністичну Північну Корею, я цього взагалі не чув. Хоча там
пропагується щастя найбільше на земній кулі для північних корейців. Ось, але щось не видно там притоку людей, такого як в Штати, наприклад. Чому? Тому що це вільна країна. Ось, і відповідно до того, що ми хотіли би, якщо ми хочемо розвернути цей потік, тому що про це є питання, нам треба створити такі самі магнетичні умови, а ти не можеш їх створити формулою обсмикати гусей. Ось, тобі треба формулу розвивати гусей, чи не гусей, і між іншим, а чого гусей? А може я не хочу бути гусою, я хочу бути качкою, наприклад. Ось, і я вимагаю дати мені це право. А що це ви маєте вирішувати, чи я гуска, чи ні? Ось, я хочу сам вирішувати. І в тих країнах, куди наші люди виїжджають, вони мають це право. І точно таке саме право захищене. Тому що ж захищене. Що до тебе не прийдуть силовики і не скажуть, що ти спекулянт, ти олігарх, ти злодій, ну і так далі. Ось, тому що їх цього навчила українська школа, це ще одна тема. Що це треба змінювати, бо українська школа 30 років все ще не мала курсу предмету економіка і підприємництва. Тобто, а наш? У нас держава про це потурбується. Добре, що з цього року пілот починається, у мене наступна зустріч. І з наступного року, 25-го року, вже у всіх школах буде цей предмет. Тобто, ну, якісь, бачите, ми рухаємося в сторону розуму. І я надіюсь, ці люди, які вже будуть проходити ці курси через 20-30 років, це перспектива, але дивіться, в 300 років це непогано. Будуть створювати бізнеси, такі як ви, такі як ваш, і кращі, і гірші, всілякі різні. Ось для того, щоб приватна ініціатива штовхала цю економіку, бо це працює набагато краще, ніж рішення будь-якої держави. Будь-якої держави. Я вам дякую за розмову.